Черговий брифінг щодо ситуації з COVID-19 відбувся у Закарпатській ОДА. Статистика захворюваності на сьогоднішній день невтішна, більше того, рекордна. За минулу добу в області зареєстровано 362 нових випадки захворювання на COVID-19. Таким чином, загальна кількість захворілих вже становить більше 18 тисяч з початку епідемії. Якщо ми говоримо про показники на 100 тисяч, то це є 1,5 тисячі на 100 тисяч мешканців нашого регіону. Серед захворілих 980 дітей, що становить трохи більше, ніж 5%. За останню добу захворіло 9 дітей. На жаль, ми маємо 7 летальних випадків. Як розповідає Олег Коцюба, на сьогодні в Ужгородській лікарні зайнято майже 100% ліжко-місць. Значить, станом на сьогодні в нас в цілому по області завантаженість ліжок становить 69%, хоча по місту Ужгороду цей відсоток набагато більший – 94%. До того ж, чиновник додає, з киснем ситуація також не найкраща. Однак це питання обіцяють вирішити найближчим часом. Додатково для Закарпатської області виділена бюджетна субвенція у кількості 77 мільйонів 360 тисяч на проведення закупівель тими закладами охорони здоров'я, які включені в перелік. Це 16 закладів, які надають допомогу хворим на COVID-19 для закупівлі як стаціонарного кисню, так і мобільного. Тобто це або системи кисню, або це кисневі концентратори. Обговорили на зібранні і нещодавно запроваджений урядом карантин вихідного дня, що передбачає закриття усіх об'єктів, що не відносяться до критичної інфраструктури. За недотримання їх передбачена адміністративна відповідальність. Органам поліції і в тому числі іншим контролюючим органам, зокрема державні продовольчі службі, надана вказівка забезпечити виконання всіх карантинних вимог. Будь-яке порушення тих встановлених карантинних вимог, воно тягне за собою наслідок вжиття відповідних санкцій. І ви знаєте, що відповідно до тих змін, які були внесені 44-ту з позначкою 3 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, запроваджено нові види штрафів, як безпосередньо до керівників установ закладів, так і безпосередньо громадян, які не забезпечують виконання всіх обмежувальних заходів. Зараз будь-які заходи будуть дієвими при умові їх дотримання, прокоментувала головна епідеміологиня. За 14 днів інкубаційний період людина буває в громадському транспорті, відвідує магазини, буває на роботі, і разом з тим вона на вихідні, але частіше на вихідні, вона відвідує різні розважальні заклади. Дні народження, ювілеї, весілля або інші такі масові заходи, де є велика скупченість людей у закритих приміщеннях, де ніхто не дотримується ані ніякої соціальної дистанції, ані, я не говорю вже про масковий режим. Якщо ці заходи будуть на вихідні, якщо вони будуть дотримані, то стабілізація повинна бути. Ми перекриваємо ланцюг передачі. Закликаємо нарешті розірвати цей ланцюг передачі хвороби, дотримуватись усіх карантинних рекомендацій, берегти себе та своїх близьких.